У черзі на оформлення газового депозиту тернополянин Віталій Гаврилишин. Чоловік розповідає, у зимовий період використовує близько 300 кубометрів природного газу. Статистика показує, що зимою, як правило, газ дорожчий, тому я вирішив по тій ціні, що зараз держава пропонує заплатити за той газ. Оформивши усі необхідні документи, Віталій Гаврилишин додає. Я планував заплатити за 1000, але вони просять розписати по місяцях, це на 6 місяців. Кожен місяць, скільки я планую спалювати. Тобто я тоді по 200 кубів розписав на кожен місяць, вийшло 1200. І ну, то в поясненні є, що якщо ціна буде дешевшою, то ті гроші не пропадуть, а на кінець того сезону, на який був заключений договір, держава перерахує ті гроші і поверне мені назад. Богдан Фізер – пенсіонер. Каже, оформити газовий депозит вирішив, аби зекономити на оплаті комунальних послуг. Ми пенсіонери, то рахуємо кожну копійку. Я прикинув так, що десь із 100 кубів, скільки там значить, виходить, десь 10 гривень вигода. Заступник директора з постачання та обліку газу ДП «Газпостач» Галина Галоюха розповідає, кожен споживач може закупити до 25 тисяч метрів кубічних природного газу. За її словами, якщо людина зекономила і не використала закуплений газ, їй на 1 квітня буде проведено перерахунок. Кошти або повернуться за заявою, або зарахуються на її особовий рахунок. Якщо замало вона цього газу замовила, то ну, решту газу вона буде докупляти по ціні, яка буде діяти на момент, коли вона споживе цей газ. Якщо ціна буде нижча, ніж закуплений газ, споживач може звернутися з заявою до нас і отримувати газ по ціні по спецобов'язках, яка діє для всіх. Але ці кошти він повинен додатково оплачувати, тому що кошти, які сплачені за газовий депозит, вони йдуть цільово тільки для цього газу, який він закупив. Заступник начальника відділу розрахунків Мирослава Заяць зазначає, аби оформити газовий депозит, треба мати угоду на газопостачання. Якщо в людини є договір на газопостачання, то тільки підходить особисто власник своїм паспортом, ідентифікаційним кодом. Ми даємо йому інформаційну картку для ознайомлення. Якщо він згідний з умовами, прописує нам кількість кубів, ми друкуємо додаткову угоду на до типового договору і підписує, проплачує, та й все. Якщо в людини немає договору, має принести до нас документ на право власності на помешкання, там квартира, будинок, дача, немає значення, і плюс паспорт і кодів. За словами Мирослави Заяць, газовий депозит споживачі можуть оформити до 25 вересня включно. Продовжувати встановлений термін дії проекту не будуть. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.